Як то кажуть, бережи нас, Боже, від таких друзів, як за Порєбріком, а з ворогами ми вже якось самі впораємося. Готуватися до нашестя непроханих гостей треба до того, як гості надумають йти. Тому на кордоні, навіть попри сильний мороз, триває облаштування. На ділянці сумського загону будуються протитранспортні рови. Щоб здолати їх, доведеться використовувати спеціальну інженерну техніку. Це ворога, звісно, надовго не зупинить, але затримає. А от на Харківщині вже облаштували ділянки, крім кількох важкодоступних місць. Прикордонники кажуть, ситуація на цій ділянці під контролем. Вони готові до будь-якого розвитку подій. Репортаж із кордону з країною-агресоркою від Оксани Нечепоренко. Межа України з Російською Федерацією. Поблизу закритого пункту пропуску Журавлівка. Тут працює Харківський прикордонний загін, який загалом контролює 280 кілометрів кордону з Росією. Облаштовувати його почали ще 2014 року у межах масштабного проєкту «Стіна». Нині це не просто межа, а смарт-комплекс, який за допомогою системи відеонагляду спостерігає за тим, що відбувається на кордоні і вдень, і вночі. Сучасне обладнання проглядає територію сусідньої держави вглиб на 10 кілометрів. В систему виявлення цілі входять вежі відеофіксації та сигналізації, яких на ділянці прикордонного загону встановлено 70. 32 із них обладнані тепловізійним обладнанням. Ці вежі облаштовані і в спроможні працювати до 3 діб в автономному режимі від акумуляторних батарей. Забезпечують живлення акумуляторних батарей – це вітрогенератори, сонячні батареї та бензогенератори. До системи захисту входять і інженерні споруди, зокрема протитанкові рови. Рівчак завширшки 4 та завглибшки 2 метри. Має затримати в разі чого ворожу техніку. Вздовж державного кордону прокопаний протитранспортний рів. Також ви маєте змогу бачити вал наступно. Контрольна слідова смуга, яка призначена для фіксації ознак порушення державного кордону України. Тобто ця контрольна слідова смуга має зараз бути чистою, так? Так, і як ви бачите, вона чиста. Такі самі рови уздовж кордону нині копають і на Сумщині. Кордон Галина Парамонова перетинає кілька разів на рік. Їздить до онуків у Воронезьку область. Каже, руху військових по той бік кордону не помічала. Військові пересування? Ні, цього не бачила. Військові є, а і у нас є вони. Я ось по дорозі їхала, їх нічого не видно. Скупчення або пересування військових підрозділів поблизу українського кордону останнім часом не спостерігали, кажуть у Харківському прикордонному загоні. Але запевняють, готові до будь-яких несподіванок. Наше основне завдання – це виявити, своєчасно проінформувати взаємодіючі органи, зайняти оборонні споруди та стримувати до приходу, до підходу основних сил. У нас кожному підрозділу є резерви, які призначаються для вирішення ситуацій, які виникають на кордоні. Цього року облаштування харківської ділянки кордону майже завершили. Лишилися глибокі яри, порослі чагарником, та болотисті місцини. Після обстеження їх також дооблаштують. Оксана Нечепуренко, В'ячеслав Кузьменко, Харківська область, 5 канал.